В Олександрійському технікумі Білоцерківського національного аграрного університету вдруге відбулася виставка домашніх улюбленців. Студенти навчального закладу показали своїх домашніх тварин у рамках Дня відкритих дверей, який проводив технікум для майбутніх абітурієнтів. На виставці домашніх улюбленців можна було побачити багато тварин різної породи. Студенти принесли гарних котів та кішечок. Увагу глядачів незмінно привертала шотландська весловуха кішечка-лялька з різнокольоровими кігтями. На кігті ляльки господарі одягли спеціальні ковпачки або антицарапки, щоб кішка не дряпалася. Я вже дуже давно вже хотіла шотландця. Мені вони дуже подобаються, їхні уші загнуті. І коли побачила її, я просто в неї влюбилась і купила. Характер просто замечательный, вона не агресивна, нічого, просто добра, ласкава кошка, яка ніколи не царапається і не кусається. Ну, желательно кормити натуральними кормами, тому що корму треба дуже підходити акуратно, тому що у них бувають іноді реакції на корм. Найбільше на виставці було різних собак. Відвідувачі побачили і рідкісну нині породу колі, німецьку вівчарку, мопсів та таксу – собак бійцівських порід. Були і чотирилапі, котрі не мають яскраво вираженої породи, але користуються величезною любов'ю своїх господарів. Чотирилапих улюбленців на виставку привели також друзі Олександрійського технікуму. Сподобалася своєю жвавістю маленька собачка Буся породи вайт-тер'єр. Вона виведена для ловлі мілких гризунів. І вона ловить мишей і слажує їх на кучечку. В обіході вона дуже компактна, дуже удобна, вона непривередлива. Якщо я сплю, вона спить теж. Але на вулиці вона шустра, бистра, общительна. Вона умнічка в мене, вона красавиця, вона послушна, дуже послушна. Ми з нею без поводка ходимо, вона через дорогу знає, машина. Показала пальчиком машина, все, вона коло мене і машину обходить. Ну, от така. З маленької вона виховувалася в поганих дуже условиях, дуже вона така була голодна, голодаюча, все. Зараз, звісно, вона одійшла і стала красива собачка. Окрім котів та собак, на виставці були представлені невеличкі морські свинки, пухнасті кролики та навіть нутрії. Студенти розповіли, чим корисні нутрії та поділилися секретами догляду за тваринками. Це преподавателя нутрія я давав йому для розводу. Вони в розводі, вони розводяться непогано. Приручати їх легко, доглядати за ними треба їм правильно кормити їх. Це в раціон треба кашу, буряки, моркву включати і особливо їм ванни робити і поїлки. Саме більше вони люблять ванни. Ванну виставляєш на вулиці, обгорожуєш, їх туди оце за хвоста береш, туди вкидаєш, вони купаються, тоді вилазять, в них шерсть така блискуча. Ростуть вони здорові, кілограм до 10 і більше, при правильній кормюшці. Саме головне, вони не люблять різкості. Чим коли них ріще поводишся, тим вони зляться душі. Саме душі вони найкраще люблять, коли їх по вусикам гладиш. Вони тоді засинають і очі прикривають. Це в них саме слабе місце. Вони успокоюються так. На виставці студенти продемонстрували майбутнім абітурієнтам, що під час навчання у технікумі вони не лише вивчають теорію, але й застосовують свої знання на практиці, доглядаючи за улюбленими тваринками.